Українські військові не стріляють по будинках цивільного населення на Донбасі та не використовують його у якості живого щита, на відміну від російських окупаційних сил. Так заявив постійний представник України Євгеній Цимбалюк під час онлайн-засідання Ради ОБСЄ. Адже 2 червня бойовики обстрілювали позиції ЗСУ з житлових кварталів, провокуючи відповідь. Сьогодні збройні формування Російської Федерації двічі порушили режим припинення вогню. Гатили по Оріховому та Новгородському. На щастя, втрат серед наших військових немає. Репортаж з передової Володимира Михайлова. 122-й – це гвоздіка, самохідна артилерія. Ми думали, що вони будуть поступово, але чогось їм суто цей пост. І далі вони вже не працювали. Військовий показує влучання російськими гаубицями прямісінько в бліндаж. Це сталося минулого тижня, то дивом ніхто не постраждав. Плюс ще працював цей час міномет під крупняк, під крупний калібр. Одночасну роботу 122-міліметрових самоходок і 82-х мінометів російські окупанти проводять з метою маскування звуків. Так важче вирахувати розташування ворожих розрахунків. Оце якраз тут одним пострілом, досить однотонно було, один постріл, але 3 прильоти було. Від часу виходу до прильоту снарядів військові зрозуміли, ворожа артилерія працює на близьких відстанях. Це декілька кілометрів. Від пострілу проходило близько в середньому до 5 секунд. Загалом тоді прилетіло 30 снарядів. Сьогодні вночі військова математика інша. Сьогодні вночі вони застосовували не в такій кількості, як попередні декілька днів назад, але кидають і РПГ пострілами. Не дуже багато, 2-3 постріли. Потім з АГС стріляють, воги прилітають. Теж 3 випадки сьогодні вночі іменно було. На позиціях окупантів-артилеристи, відстрілявши снаряди, ніби здали пост снайперам. Це застосовують переважно тактику снайпери. Вони починають накидати, думають, що буде відповідь в цьому випадку, але ми якось реагуємо по-своєму. Зменшення активності на цій ділянці фронту відносне. Хоча армійці кажуть, коли минулого тижня бойовики були активніші і війна була зрозумілішою. Тепер із зменшенням калібрів небезпека стала навпаки більшою. Це незрозуміла ситуація. Коли йде війна, тоді все зрозуміло. Позаду друзі, спереді попереду вороги, а так воно не зрозуміло, що і як. Там тиша. Всі розслабляються і потім можуть працювати ворожі снайпера. Бац, нема людини. І дозвіл на відкриття вогню у відповідь тепер інакший. Військовим слід розрізняти ворожий вогонь. Провокація це чи атака? І помилка тут на вагу життя. Якщо вечором їм не дати часто відпор, коли нам дозволяють, то вони будуть десь до ранку і стріляти, десь вишаліть. А так? А так, якщо вони швидко затихають, не хочуть далі продовжувати бой. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров. Факти ICTV.